Колишній військовий Віталій Рубан займається мистецтвом уже 12 років. Він пише на замовлення портрети і копії відомих картин. Душа просила, що хочеться рисувати, але воно рветься у мене. Я вважаю, що я займаюся своїм ділом. Перша картина була написана мною відомого художника Леонардо да Вінчі, «Мона Ліза Джоконда». Це відбувалося у 2008 році. Копіювання картин – це кропітка робота, яка потребує справжнього вміння та уважності. Саме головне в копіюванні, в заказному копіюванні, коли требується мінімальне розхождення з оригіналом, щоб це було по цвету правильно, найбільш схоже, по пропорціям. Майстер уже створив близько 20 копій. Для створення копії картини «Віндсвепт», так вона називається на всіх ресурсах, «Віндсвепт», «Открытая вітрам», у мене ушло десь год. Визуально робота зроблена прекрасно. Якщо береться старий холст і старий подрамник, то відрізнити на перший погляд буде дуже трудно. Орієнтувальна ціна даної копії не більше $5000.